Поштову марку із зображенням історичної частини Ужгорода погасили до 1130-ї річниці міста. Марку випустила «Укрпошта» на замовлення міської ради. «Укрпошта не могла залишитися повз такого міроприємства. Ми теж долучилися до цього свята і долучилися шляхом випуску власної марки, присвяченої ювілею, та художнього конверта. Місто має офіційно свою марку, яке може там порадувати свою кореспонденцію, свої міста побратими. Ідея випустити марку до Дня міста виникла давно. На поштовій марці – зображення частини історичного центру міста. Зокрема, на першому плані – Ужгородський греко-католицький собор. Це фотографія ужгородця Василя Трофименко. Наше місто має привабливу архітектуру, історичну архітектуру, якою ми маємо пишатися, її зберігати, охороняти, і над цим має працювати Ужгородська міська рада у тому числі. Ми перебрали дуже багато світлин наших фотографів, різних, від старовинних до сучасних. Ми випустили тираж марки дуже в обмеженій кількості. Це близько 600, це 560 марочок, які будуть використовуватися в такому обігу, як подарунок. У вільному доступі можна її придбати на Укрпошті, але так само буде дуже обмежена кількість, так само близько понад 500 штук. Окрім марки, Укрпошта випустила ще й святковий конверт.